Аж тепер я бачу, що вже все нормально. Я не вірила до цих колін. Тепер я бачу, що все нормально. І буде в нас усе нормально. Надія Артемчук не може стримати сліз. 24-річного сина Віталія відправила на війну здоровим та дужим Красенем. Зустріла із пораненням ноги та ушкодженим оком. Так познущалися над її кровинкою бойовики. За 3 місяці сина пані Надія бачить вперше. Жінка дзвонила. Ну, я думаю, кожен знає, про що була мова. Про що була мова? Я тільки просила одне. Сину, врятуй життя мого сина. Не роби те, що ти мені сказав. Не роби. В тебе ж мама є, так само тебе ж мати родила. Наш фонд оборони оказав просто технічне содействие групі Рубана. В общем-то, слава Богу, парень з матір'ю, парень поїде домой. Після першого ранення опять вернувся на фронт. Видно, що він настоящий патріот, настоящий укроп. Нині у лікарні Мечникова перебуває ще 2 колишніх бранців. Роман Копацій із 28-ї бригади і досі в реанімації. У полоні пережив нелюдські тортури та знущання. Адже вдома на нього чекає дружина та 6 дітей. У Романа колоте різане рани груді, живота, поврежден кишечник, селезенка, край печені, 12-перстна кишка. Слава Богу, є маленька положительна динаміка, вдалося запустити кишечник. Від його ліжка не відходить мама. На вигляд зовсім тендітна, але мужньо поїхала визволяти сина з рук так званих ДНРівців. Я його там побачила, в пліну. Мене доставили туди до нього. Все, що змогли, це зробили. Мені важко про таке казати. У мене був шок там. Я не могла того перенести. В один день із Романом визволили і Вадима Бабенка. У полоні був і січня. Його та ще 500 побратимів бойовики тримали у приміщенні архіву Донецької СБУ. Спав український воїн на полиці заввишки у 6 метрів, але з неї впав та зламав таз. Після цього ще місяць перебував без лікарської допомоги. Нині у лікарні Мечникова продовжують боротися за життя поранених військових, адже за останні 2 доби до лікарні привезли із зони АТО ще 11 бійців із різними ступенями тяжкості. Євгенія Михайленко, Максим Бондарченко, новини 9 каналу.